Вітаю! Сьогодні в студії Анатолій Федько. Уже традиційно ми відзначаємо День Державного Прапора України. З нагоди свята ми підготували добірку цікавих фактів про наш прапор. Факт перший. Перші згадки поєднання синього і жовтого кольору на офіційній символіці зустрічаються в 1256 році. Це був герб Львова із зображенням жовтого льва на блакитному тлі, який місто подарував князь Данило Галицький. Факт другий. Найбільший прапор України має розміри 40 на 60 метрів. Між іншим, а ви знаєте площу найбільшого в Миколаївській області прапора? Відповідь чекаємо в коментарях. Факт третій. Синій і жовтий, саме як кольори прапора, вперше згадуються в 1410 році під час битви проти Тевтонського ордена. Львівські хоругви були небесно-золотими. Надалі в козаків бойові знамена теж зазвичай були з блакитним тлом та золотою вишивкою. Факт четвертий. Офіційно синьо-жовту атрибутику почали використовувати в 1848 році від початку українського національного відродження в Галичині та Буковині. Головна Руська Рада оголосила своїм гербом лева на блакитному тлі і синьо-жовтий прапор. Факт п'ятий. Під синьо-жовтим стягом відбулися три проголошення української державності у 1917, 1941 та 1990 році. Наш прапор ще здавна став символом вільної української нації, тож нехай і надалі він надихає нас на нові звершення. Зі святом!